5 мільйонів доларів за крісло директора Одеського припортового заводу. Голові фонду держмайна пропонували хабара, щоб він поставив на посаду начальника ОПЗ певну людину. За задумом, новий керівник заводу мав сприяти співпраці держпідприємства з низкою приватних компаній. Про це повідомили в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. У відомстві також зазначили, що детективи НАБУ вже затримали 3 осіб, які підозрюють у хабарництві. За даними слідства, 5 мільйонів доларів зловмисники пропонували ще восени минулого року. Виплачувати мали б частинами. Але голова фонду держмайна можливу угоду здав детективам. 29 січня підозрювані передали йому 50 тисяч доларів. На гарячому їх і затримали. Зараз вирішується питання щодо оголошення офіційних підозр. Нагадаємо, ОПЗ кілька разів виставляли на торги, але безуспішно. Приватизацію планували на лютий 2018-го зі стартовою ціною у трохи більш ніж 5 мільярдів гривень. Однак через суди щодо боргів ОПЗ торги поки не відбулися. 24 січня Кабмін призначив його голови заводу-підприємця Миколу Синицю.